8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяк. Вітаю. Двох українських військових поранено минулої доби у зоні АТО. Бойовики відкривали вогонь 16 разів, здебільшого на Донецькому та Приморському напрямках. Близько півночі окупанти активізувалися в районі Талаківки. Внаслідок обстрілу поранення отримав один боєць. На Луганщині з вечора ворожих атак не зафіксовано. Солідарність з українським режисером Олегом Сенцовим висловив голова німецького Бундестагу. Під час виступу в Санкт-Петербурзі Норберт Ламмерт наголосив, Україні з плюралізмом не можна обмежувати журналістів та діячів культури. А в Росії, на жаль, це відбувається. Нагадаю, українського режисера Олега Сенцова засудили в Росії до 20 років ув'язнення за звинуваченням у підготовці терактів у Криму. Новим канцлером Австрії стане людина, яка добре знає Україну. 31-річний Себастіан Курц. Раніше був міністром закордонних справ. Президент Петро Порошенко вже привітав молодого політика, написавши, що це перемога переконаного європейця. Напередодні на виборах консервативна партія Курца набрала майже 31% голосів. На другому місці – соціал-демократи – 27%. За ними з невеликим відривом йдуть праві націоналісти з австрійської партії «Свободи». Себастіан Курц після перемоги заявив, що сформує уряд меншості, якщо не вдасться домовитися з іншими партіями. У Львові курсанти Академії сухопутних військ замість сидіти на парах і опановувати військову науку, гарують на ремонті приватного помешкання. Кому воно належить і хто послав туди студентів, з'ясовували мої колеги. За цими дверима йде ремонт. П'ятеро хлопців в робочій формі з валиками і шпателем сидять на будматеріалах. По квартирі розкидана військова форма. На ній шеврони Академії сухопутних військ. Молоді люди зізнаються, вони курсанти. Ви курсанти Академії сухопутних військ? Так. З якого курсу? Другого курсу. Проживаєте де? Проживаєте. В гуртожитку, так? На території Академії сухопутних військ, так? Квартира на третьому поверсі старого будинку, недалеко від центру, площа не менше 100 квадратів. Сусіди відкрито говорити бояться. Поза камерою розповіли, останні два тижні курсанти приходили регулярно. Причому цілими групами шуміли, носили будматеріали. Не бачили їх тут від суботи. Потрапити до квартири нам не вдалося. Добрий день. А точкайте... Кому належить житло, сусіди не знають. Квартиру викупили 2 роки тому. Відтоді там ніхто не з'являвся. Втім, автору гучного відео вдалося дізнатися, хто господар. Це квартира зареєстрована на одного з високопосадовців, академіка в області радіочастот, по-моєму, так. Ось ця інформація зараз уточнюється, але попередня вона ось така, що це людина, яка би могла мати безпосереднє відношення до навчального процесу цього закладу. Військові цю інформацію спростовують, кажуть, курсанти проходили практику на одному з автотранспортних підприємств Львова. Там невідомий чоловік запропонував підзаробити. За день платив по 300 гривень, це майже місячна стипендія. Курсанти військового коледжу – це давно не діти. Хто їх туди забрав, і хто їх скерував, який мотив був для цього, зараз встановить слідство. На підприємстві нам розповіли, що дійсно взяли на практику 14 людей. У перший день провели інструктаж, а вже наступного частина студентів була відсутня. Старшого групи, який приходив, з ними не було, був сержант, який ніби був там назначений їхнім керівником. На запитання, чому їх менше, він відповів, що 6 чоловік сьогодні не буде, вони там десь по справах задіяні в іншій. Служба правопорядку Збройних сил проводить перевірку, результати передадуть до військової прокуратури. Але поки що куратору практики загрожує догана, а студентам – повчальна розмова. Даніл Снісер, Галина Якушка, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер». На Закарпатті поліцейського затримали на хабарі $500. За даними місцевої прокуратури, заступник начальника Тячівського відділку поліції вимагав гроші за закриття кримінальної справи. Хабарникові загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. У Дніпрі підрядники провалили ремонт найбільшої в Європі набережної. Будівельні роботи оцінили в 80 мільйонів гривень, половину грошей отримали, але об'єкт так і не здали. Куди поділися кошти? Дивіться в сюжеті.
Ігрові майданчики, фонтани, квіткові алеї, просто казкова пішохідна зона і довгоочікувана велодоріжка. За проєктом реконструкцію мали провести на ділянці набережної від МРФу Херсонського мосту до вулиці Космічної. Але красивий малюнок так і залишився на папері. Ось реальність. Розриті газони, з-під землі стирчать шланги від поливальної системи, встановлені бордюри. Це все, що встигли зробити за рік. Місцеві жителі кажуть, це і не дивно. Техніка та робітники тут нечасті гості. Останній раз я її бачив десь місяця два назад, мабуть. Вот это. Ну, от згрібали от ці бордюри, тут це зробили. А, ні, один раз ще бачив, на прошлій неділі там був трактор, ставили, тих колодці ставили. Ну і все. Активісти підрахували, фірма-підрядник «Майстербуд» вже отримала з міського бюджету майже половину кошторису – 37 мільйонів гривень. Перший платіж на 10 мільйонів пройшов 25-го-10-го. Але після цього у нас були наступні платежі. 2-го-02-го ще 7 мільйонів, опять же, як аванс на покупку матеріалу. Після цього був у нас платіж вже 28 апреля на 8,5 мільйонів. Набережну почали впорядковувати ще в минулому році, але запланованого на листопад відкриття так і не відбулося. Міськрада терміново розриває договір з фірмою «Майстербуд». З нашої сторони поступали письма о тому, що вони зривають сроки окончання ремонту, вони вибились з графіка, і в зв'язку з цим було прийнято рішення розторгнути договір. По цифрам не готов сказати, але договором на штрафні санкції предусмотрені. Але громадські активісти сумніваються, що фірма-підрядник буде відповідати. У нас виходить около 37 мільйонів гривень, які вже заплачені підрядчику, але при цьому робота зроблена процентів на 20-30. Реальність такова, що зараз привлечь дану компанію відповідальність крайне складно. Ще один будівельний провал у Дніпрі – капітальний ремонт центрального мосту, кажуть активісти. Його здійснює компанія «Майстерпрофі». Вона належить тій же торговій групі, що й «Майстербуд». З міської казни на ремонт мосту планують витратити 250 мільйонів гривень. Гроші, як і на набережну, фірма-підрядник отримує регулярно. Але і тут із будівельними роботами тяжко. Ми 80 мільйонів, а, скоріше всього, навіть більше, вже потратили. При цьому у нас нет никаких гарантий того, что работы будут выполнены в срок, нет никакой ответственности материальной, в тому числі, за это. Працювати почали ще у березні, до грудня цього року обіцяли закінчити. Але тепер завершення капремонту відтермінували на грудень 2018 року. Наталія Савченко, Олена Мандалюк, Євген Куденцов. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. До міжнародних подій. В Афганістані поліція запобігла теракту. Правоохоронці зупинили підозрілу вантажівку на контрольно-пропускному пункті Кабула. Водій намагався втекти, але його затримали. У кузові поліція знайшла понад 2,5 тисячі кілограмів вибухівки, а також кілька бомб. Хто стоїть за організацією теракту, поки що невідомо. У Каліфорнії масштабні лісові пожежі. Жертвами, за останніми даними, стали вже 40 людей. Близько 400 вважають зниклими безвісти. Пошукова операція триває. Понад 100 тисяч людей мусили залишити свої будинки. Локалізувати пожежу досі не вдається. Вигоріло вже 86 тисяч гектарів лісу. Перегони дронів у печері влаштували в Румунії. Безпілотники мали пролітати через спеціальні ворота, а ще долати різні перешкоди. Апарати двох учасників під час перегонів розбилися. Ще двох дискваліфікували за те, що не впоралися з жодним завданням. Перемога дісталася єдиному учаснику, який не припустився жодної помилки. Це місце дивовижне. Минулого року ми теж змагалися у перегонах. І відтоді в мене такі приємні спогади. Я дійсно щасливий, що ми перемогли. Тричі наша команда посідала лише третє місце. І ось нарешті ми перші. Ну, а в Україні, на Житомирщині, відбулися змагання з мотокросу. До села Клічин з'їхалися близько 100 байкерів, серед них любителі та професійні спортсмени з різних куточків України. Від 6 до 65 років. На базі місцевої мототраси планують створити сучасний мототрек, щоб влаштовувати перегони світового рівня і виховувати своїх спортсменів. Я дуже хотів би, щоб ми, як батьки, як вже дідусі і бабусі, передавали своїм майбутнім поколінням оцей дух змагання. І щоб всі чітко розуміли, що сьогодні Україна є українською, європейською, такою незалежною державою, яка буде найкращою в Європі завдяки і таким молодим хлопчикам, і тим нашим бійцям, які сьогодні захищають нас.
У Білорусі відсвяткували фестиваль близнюків і двійнят. Його влаштовують у Мінську вже четвертий рік поспіль. Цього разу перемогу в конкурсах і змаганнях виборювали понад 200 родин. Серед них 12 сімей, які виховують трійнят. Завершився фестиваль дитячою дискотекою. На цю годину все. Більше новин о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.